Доброго дня. Дуже рада вас вітати на нашій дискусії, яка присвячена The continuation of По-перше, я дуже хотіла подякувати організаторам за можливість долучитися до цієї асамблеї. Я думаю, дуже важливо організовувати такі події, які дають нам можливість фізично зустрітися. Я особисто спочатку війни знаходжуся за кордоном, і справді для мене особисто дуже цінна можливість побачити і поспілкуватися людей, багатьох людей, з якими я втратила безпосередній фізичний зв'язок тут вживу. І хотіла сказати, що мене звати Леся Кульчинська, я кураторка і дослідниця візуальної культури, і є якась, мабуть, гірка іронія в тому, що я модерую цю панель, бо мій особистий досвід, мій випадок якраз втілює всю гостроту цієї проблеми, яку ми будемо сьогодні обговорювати, тому що з початку війни я виїхала з України зі своєю дитиною. І, до речі, я на сайті асамблеї представлена як кураторка і дослідниця, афілійована з дослідницькою платформою Пінчук Арт-центру. І на сьогоднішній день це вже не так. Я перші кілька місяців намагалася з усіх сил підтримувати якраз свій зв'язок зі своїми командами, в яких я була залучена. Це дослідницька платформа. Я також працювала в Kyiv Academy of Media Arts і в інституті імені Рильського. І всі ці зв'язки на сьогоднішній день обірвані. Я виявилося, це занадто складно для мене підтримувати всі ці свої зв'язки з моїми українськими командами. І на сьогоднішній день я вже просто можу себе представляти просто як незалежна кураторка. Ось, тому я прекрасно розумію, як складно насправді підтримувати цю командну роботу під час війни, бо я розумію, як на індивідуальному рівні, як складно продовжувати цю співпрацю, незважаючи на якби перебування в зовсім різних географічних контекстах і на необхідність вирішувати дуже багато індивідуальних якихось проблем, які просто не співпадають з необхідністю постійно бути синхронізованим з якимись командними процесами. Тому я думаю, ця тема дуже важлива і хоч і непроста. І сьогодні, я сподіваюся, ми почуємось, можливо, навіть якісь оптимістичні сценарії, які можна вирішити. І я вам з радістю представляю тих людей, які все-таки продовжують командну роботу і продовжують підтримувати власні команди і продовжують підтримувати роботу власних інституцій. Це в порядку, як у нас на слайді представлено, Андрій Усач, історик і співзасновник громадської організації «Після тиші», яка займається дослідженням та документацією травматичних історій. Марія Ланько, співзасновниця галереї Naked Room, а також кураторка і співкураторка цьогорічного українського павільйону на Венеційській бієналі. Альона Каравай, співзасновниця дуже багатьох організацій. Я думаю, людина, яка може дійсно має дуже великий досвід щодо командної роботи. Альона є співзасновницею такої організації, як «Інша освіта», резиденції «Хата майстерні», яка, до речі, як Ліна нам сьогодні розказала, одна з небагатьох резиденцій, яка продовжує свою роботу під час війни. Також співзасновниця галереї і теж резиденційної програми «Асортиментна кімната» і «Медіа про мистецьке життя Франківщини», «Постімпреза». Наталія Маценко, кураторка і дослідниця, мистецтвознавиця, а також одна з співкураторок Land Art симпозіуму «Могриця». І Катерина Радченко, співзасновниця фестивалю «Одеса Photo Days». І я дуже рада надати слово. Перше моє питання, яке я адресую нашим учасникам. По-перше, мені я хочу запропонувати їм поділитися, трошки розказати більше про власні проекти, ініціативи та інституції, щоб ви мали більш глибоке уявлення. І про діяльність, про специфіку діяльності, а також про специфіку організації, яким чином ці інституції функціонують, яка внутрішня модель внутрішньої співпраці. Ось, і з якими викликами вам довелося зіткнутися під час війни, і як вам вдається чи не вдається продовжувати цю командну роботу, які ваші труднощі, які ваші винаходи, і як взагалі вся ця непроста ситуація вплинула на вашу роботу. І першому я надаю слово Андрію Пусичу. Будь ласка, Андрій. Раз. Чути? Тільки ви мені майкуйте, коли буде вже дедлайн. Власне, як сказали, я представляю громадську організацію «Після тиші».
вона зовсім молода, нам навіть немає ще 2 років, скоро будуть там через кілька місяців. І це називається «Після тиші», тому що ми працюємо з історичними темами, які довгий час замовчувалися або були табуйованими, як в часи там радянські, так і сучасний там наратив от, національної історії. Вони не завжди входять, не завжди є проговореними, і власне тому «Після тиші», тому що іноді це теми, про які люди, з якими ми спілкуємося, довгий час не говорили. Наші методи досить прості. Це польові дослідження, це усна історія і це робота з приватними архівами. Тобто це те, що часто зберігається десь в сім'ях, в якихось шафах, і дослідники фахові рідко мають до цього доступ. До цього важче дістатися, ніж до якихось державних архівних чи музейних інституцій. І працюємо, як ми говоримо, в сферах публічної історії, меморіальної культури. Якщо говорити, ну це власне громадська організація і де юре, і де факто, тому що ну ми не створені, якщо чесно говорити, як прибудівка якоїсь державної інституції, якій треба своя ручна гвоздка, і ми не створені як філія якоїсь закордонної там структури, якій треба якась там рука в Україні. Тобто наша громадська організація це є власне громадська ініціатива, і відповідно це є власне наша команда. Якщо говорити про команду, то ну як я говорив, ми трошки менше 2 років існуємо, тобто почали ми працювати під час пандемії і продовжили під час війни, тому такий вже досвід умовно екстремальний, він вже набувся за цей час. Наприклад, перший свій проект минулого року, ми це зйомки короткометражного документального фільму робили вже в локдаун. Треба було їздити постійно, домовлятися з людьми, і це було досить так важко робити. Команда наша невелика, знову ж таки, де-юре це десь 7 осіб. Ну, де-факто над кожним проектом працює команда там. Ну, взагалі, над всіма проектами впродовж року працює кілька десятків осіб, тому що ми від потреб того чи іншого проекту, від якихось потрібних компетенцій, залучаємо ще багато фахівців і фахівчинь з інших сфер, з якими ми співпрацюємо, тобто комунікації з багатьма людьми. Ядро організації в Львові, в Україні, але і членкині нашої організації, вони знаходяться і за кордоном, але, ну, я б не сказав, що це якась проблема, взагалі з цим проблем не виникало. Знову ж таки, зараз багато дистанційних інструментів, як можна комунікувати. А останніми місяцями за цими атаками на українську енергосистему, це навіть дуже часто виручає нас, тому що не завжди тим, хто в Україні, є можливість якісь онлайн-зустрічі долучитися і так далі. І всі, хто знаходиться за кордоном і не підвладні оцій залежності від тої чи іншої російської ракетної атаки, вони можуть завжди підстрахувати з цим, і це грає на руку насправді. Інше це те, що ці люди, через цих людей, які зараз за кордоном знаходяться, ми набуваємо нові контакти, нові партнерства, нові співпраці, які вже почали працювати. Я думаю, що наступного року ще й розшириться. Якщо говорити про проблеми власне в проектній роботі, от в кінці минулого року ми собі вирішили, що беремо якісь такі проекти, які ми точно витягнемо. Треба все дуже добре продумати. Ми початок року вже мали починати з кількох таких реалізацій офлайн виставок в маленьких музейних інституціях, навіть не краєзнавчого, такого не державного штибу, це буквально якісь ініціативи локальні були. І ну вийшло, що це все не працює, тому що почалася війна і довелося дуже швидко перемонтовувати ці всі проекти або в онлайн формат, або взагалі якесь фінансування, яких на них було, переводити в інші більш важливі для нас речі. І це вдалося, власне. Я ще тільки хотів сказати, що про перші десь 1.5-2 місяці війни це були ну найскладніші в такому моральному плані, тому що ну мало хто розумів, що буде завтра. Зараз теж не така вже чітке уявлення про це існує, але тоді було ще важче, і робота стала такою своєрідним місточком, який дозволив людям якось адаптовуватись до того, що відбувається навколо. Тобто ми почали перший свій проект на початку березня, і це була просто наша реакція на події, які відбувалися навколо нас. Зокрема, на велику хвилю людей, які прибували до Львова з атакованих або вже на той час із окупованих територій України. І
не скажу, що це було вже прям тенденція, але можна було почути, о, вони їдуть сюди, їх дуже багато і так далі. Були такі розмови, і ми вирішили, ну, ви навіть не знаєте, про яких людей ви говорите, ми хотіли задокументувати от історії цих людей. Але тут, з одного боку, нам допоміг наш досвід усної історії, з іншого боку, він не дуже надавався для цього. Ми робили такі розмови з людьми, які опинилися у Львові внаслідок війни. Ми задокументували там 20 таких історій, але ми вирішили, що зараз не час для якогось аналізу, для якогось дослідження цих історій. Ми відкладаємо це все на період після перемоги. І це такий проект, який, я думаю, з документалістськими амбіціями, який нам вдасться реалізувати, як тільки настане перемога. Це якщо коротко. Андрій, дуже дякую. Якраз дуже надихаючий приклад. І далі хотіла передати слово Марії Ленько і дізнатися, яким чином працює Naked.ru під час війни. Чи змінився формат вашої роботи, чи змінилася взаємодія в команді? Дякую, вітаю. Я маю слайди до своєї презентації, якщо можливо мені якийсь клікер передати. Так, мене звати Марія Ланько, я партнерка і кураторка в галереї The Naked Room, яку ми співзаснували з моєю колегою Елізаветою Герман у 18-му році. Так, це працює. І співзаснували з думкою про те, що ми хочемо створити, по-перше, майданчик, а по-друге, ринок для художників, мовно нашого покоління, те, що часто англійською називається emerging artist, but emerging не в сенсі практики, тобто це автори зазвичай вже з доволі сталою практикою, але ті, які не мають достатньої представленості, не мають достатньої видимості для аудиторії як в Україні, так і за її межами. А, власне, на додачу до того, ми також інколи співпрацюємо з декількома більш досвідченими авторами або їхніми сім'ями, які зберігають архіви. Це такі люди, як Павло Маков, Віктор Марущенко і його родина потім. Олександр Чикменьов, родина Олега Голосія. І з цим дробком ми вже працюємо трошки інакше, дивлячись на історичну тяглість, дивлячись на архіви художників, на те, що було зроблено наприкінці 80-х або початку 90-х, або те, що не було зроблено. І, власне, один з таких проєктів був для нас головним проєктом 22-го року. Це проєкт українського павільйону на Венеційській бієнале, на якому ми мали представити роботу Павла Макова «Фонтан виснаження», створену концептуально на початку 90-х в Харкові, але за весь цей час, власне, вона залишалася тільки ідеєю в певному сенсі і ніколи не була створена як працюючий фонтан. Ну, і також ми, звичайно, на Венеційській бігнали хотіли надати і зовсім іншого контексту, не локального, а глобального, де проблема виснаження, здається, ще навіть до повномасштабного вторгнення була всім дуже зрозумілою. І тому, власне, ми не могли собі дозволити не готуватися до потенційного вторгнення. Ми вже наприкінці 21-го року вклали дуже багато ресурсів, і фізичних, і інтелектуальних, і фінансових для створення цього проєкту. Тому ми обговорювали в команді якісь сценарії, да, якісь мали жарти всередині. А, власне, команда у нас доволі невелика. В галереї на той час працювало 5 людей, включно зі мною і Лізою, тобто окрім нас було ще 2 менеджери. І двоє з них перестали співпрацювати з галереєю буквально в перший же день. Ну, але ми встигли трішки підготуватися, не в повній мірі, як я зараз вже можу сказати. По-перше, ми намагалися підганяти всіх наших підрядників, які були відповідальні за продакшн цієї роботи, бо ми її будували в Києві. Ну і, власне, головна її частина – це серія бронзових воронок, яку дуже було важко відтворити в разі чого. Вона мала бути відвантажена до нас, власне, 24 лютого за договором. Але ми постійно були на зв'язку з продакшеном і просили їх
якось пришвидшитися, вони спромоглися зробити це на 2 тижні раніше. Тому, коли в галерею приїхали 3 коробки з воронками, я трішки видихнула і зрозуміла, що принаймні це якісь це робота, яку я можу покласти собі в машину і привезти до Венеції в разі чого. З іншого боку, ми також думали про наші 2 сховища, в яких зберігаються всі роботи, які залишаються з нами після виставок, в яких зберігається також родинна колекція Олега Голосія, національне надбання буквально. Ми спакували все це для евакуації. Евакуація була запланована на 24-те, що ми вже, власне, не встигли зробити в нормальних умовах. Ну і last but not least, я також відмінила всі робочі поїздки на 20 числа. Я мала бути в Дніпрі 24 лютого і монтувати виставку Люсі Іванової в Арцвіті. От в останній момент прийняла рішення не їхати, щоб бути, власне, вдома, якщо щось почнеться. І це був теж ключовий момент. Тому, власне, 24-го після кількох дзвінків в команді ми вирішили, що це треба робити, треба, власне, евакуювати фонтан в сторону Венеції. І це могла зробити лише я з нашої команди, бо я не маю залежних від мене людей, мої батьки автономні, я не маю дітей, собака поміщається разом з коробками в машину. І я вирішила в подорож в бік Венеції, вона тривала, власне, не знаю, 21 день, ну, з зупинками, звісно, десь тиждень я їхала по Україні, потім ще 2 тижні я їхала по Європі, десь зупиняючись. На цьому шляху ми отримали вже дуже багато пропозицій допомоги, співпраці, бієнали включилися в тому, щоб допомогти нам все ж таки реалізувати цей проєкт. Ну, власне, коли я привезла воронки вже в Італію 21-го, то ми зустрілися на місці з місцевою компанією, яка добудувала весь цей фонтан. Ну і це, власне, історія з хеппі-ендом, мені здається, бо на відкритті ми змогли бути присутні всією командою павільйону, був і художник, і наші архітектори, і комунікаційники, ну тобто, незважаючи на важкі умови, спираючись на допомогу дуже багатьох, направду, партнерів, ми це зробили. Ну і да, що важливо сказати, у нас були гроші, і це не були гроші Міністерства культури, інакше, можливо, не так легко би все відбулося. Далі другий виклик, який було вже важче доволі вирішувати, стосувався нашого сховища, наших 2 сховищ, які були спаковані, але для того, щоб їх вивезти, треба було докласти вже зовсім інших зусиль, бо я поїхала, моя партнерка Ліза залишалася в Києві, але вона була на 39-му тижні вагітності, у неї були інші пріоритети в той час. І також залишався Павло Третьякова, але ще тиждень потім його дружина попросила вивезти її також, і в якийсь момент, там на 2-му тижні, власне, в Києві вже не було нікого з нашої команди. Паралельно шукали, по-перше, машину, бо всі офіційні перевізники вимагали офіційних документів від Міністерства культури і КМДА, які, звісно, не були в той час на зв'язку і не могли нам гарантувати жодних документів. А з іншого боку, ми також шукали людину або людей, які б змогли вивантажити буквально ці роботи, бо нашої команди на місці не було. І тоді ми звернулися, ми почали думати про художників, які все ще залишалися, бо вони знали галерею, знали, як там всередині все влаштовано, і згадали про Вову Воротньова, який наш талісман в якомусь сенсі, бо він на той час укривався, мешкав не в центрі, а на лівому березі Дніпра, на Сокорках. І, як ви знаєте, всі дороги, всі мости з лівого берега на правий були заблоковані. Єдиний спосіб дістатися галереї – це було пішки десь 13 кілометрів. Ну, оскільки для Вова Воротньова практика ходіння є мистецьким методом, то ми скористалися з цього. Тобто іншій людині ми б навряд чи змогли б запропонувати допомогти нам з цим. Ну, і з іншого боку, ми також шукали якийсь транспорт, який буде готовий забрати такий груз. Ну, і тут, власне, люди, яких нам, мені здається, дуже не вистачає на цій конференції, Леонід Мирощак і Ольга Гончар. Фотографія така маленька, бо вона в жахливій якості. Це єдине їхнє спільне фото, яке я змогла знайти. Власне, це наші колеги, куратори, активісти, і Леонід на той час дуже активно возив гуманітарну допомогу із заходу України в Київ, а на зворотньому шляху
він, ну, типу, зміг забрати частинами якісь твори не тільки від нас, а й від інших якихось приватних колекцій, бо у нього були зв'язки на всіх блокпостах. Тобто він просто робив смаглінг такий. Ну, а Ольга Гончар зі свого боку запропонувала та захостити, власне, ці роботи, бо для нас теж не було варіантом вести їх в якийсь, ну, невідоме сховище. Да, нам треба було мати більш надійного партнера, і ним виявився музей терору у Львові, де досі зберігається, власне, наше сховище. Ну і останнє, це, власне, робота галереї після цього всього, після виконання перших двох завдань, що робити далі. Для нас було питанням, бо ми мали думати не тільки про якусь репрезентацію мистецьку і продовження програми, ми мали думати також про... як зберегти бізнес, бо ми були залежні на 100% від українського ринку, там десь 90% наших колекціонерів, за рахунок яких ми могли щось робити, були українцями, і, звісно, їх пріоритети всі змінилися. Тому десь на початку травня після бінала ми сіли і почали думати, як нам працювати далі, і визначили, що ми цей рік будемо працювати на експорт, вибудовуючи якісь нові зв'язки, власне, починаючи трошки спочатку, шукаючи нові способи, нових колекціонерів, нові ринки. А з Київською галереєю ми вирішили, що вона буде продовжувати обов'язково працювати, і передали її фонду, який ми співзаснували з трьома іншими українськими інституціями, NGO Музей сучасного мистецтва, мистецьким арсеналом та забороною. І, поміж іншим, фонд займається тим, що збирає медіа-архів мистецтва воєнного стану. На той час ми запропонували, щоб також збирати вже в галереї фізично роботи, які створюються. І це, ну, досі триває. Тобто галерея є таким місцем зберігання цих творів, але також ми запрошуємо різних кураторів робити тих творів якісь власні невеличкі поп-ап-виставки. Ну, а галерея, власне, тим часом поїхала на гастролі до нас. Прийшло дуже багато пропозицій взяти участь у ярмарках, а також зробити виставки на партнерських майданчиках, на інших галереях. І от, власне, ви тут графік можете бачити. Да. Календар у мене за новим часом, як ви розумієте, він тепер в днях рахується, а не в місяцях і роках. Базель, Варшава, Відень, Мюнхен, Вільнюс. Берлін, Відень. І далі ще у нас кілька проєктів. Братислава, Париж, Відень і Прага. Ну, тобто для галереї це, звісно, зарятівний був круг, направду, в той час. Ми змогли продовжувати працювати, ми, направду, здобули дуже багато важливих контактів. Але, звісно, нам не вистачає власного простору, і зараз ми на етапі стратегування, як повертатися і яку програму, власне, робити самостійно. Бо постійно бути в такому положенні реагування на інші запити неможливо. Дякую. Да, дякую дуже, Маша, за цю історію. І мені це зацікавий теж якраз приклад, коли з одного боку ти почала з того, що у вас команда відразу після початку війни зменшилась, тому що двоє людей випало. З іншого боку, це приклад, коли вона ніби ця команда і розрослася, тому що з'явилось дуже багато нових контактів, нових співпраць, взаємодії, мереж підтримки. І коли ось справді якісь труднощі вас підштовхнули до в якому сенсі навіть до розширення вашої мережі. Дякую дуже. І наступна наша доповідачка – це Альона Каравай. Я з радістю передаю слово. І послухаємо історію про асортиментну кімнату і про хату майстерні. Так. Добрий вечір. Рада вас бачити. Я насправді хотіла спочатку теж прокоментувати оцю трошку шизофренію, коли мене представляють кількома організаціями. Насправді наша історія така, що все почалось з іншої освіти, яка почалась у 2004 році. А потім з цієї організації почали виникати проекти, які почали, деякі з них почали організовуватися в організації. Вони ставали самостійними, і, власне, таким чином до сьогодні у нас виникла, ми це називаємо, екосистема організацій чи родина організацій з п'яти організацій.
наприклад, Наталія Єрьомінка, тут це моя колега по іншій освіті, яка тут є. І десь до 2018 року, з 4-го до 2018 року, ми працювали номадично, чи ми намагались працювати номадично, не прив'язуватись до просторів, робити різні проєкти по Україні. І також в той момент ми вірили в те, що нам треба створювати такі організації, чи такі бренди, які є колективними, які не пов'язуються з людьми. Тому ми самі були досить непублічними. І там якась кількість людей з іншої освіти, можливо, їх менше знають, як людей з іншої освіти, як з інших проєктів. Однією з перших криз була криза під час ковіду. І це був той час, коли нам треба було дуже сильно переналаштуватися. І ми побачили, наприклад, що на рівні команд в цей момент відбулося те, що oldies або стареньким, або співзасновникам треба було підтягнутися до кризового менеджменту, до управління організаціями. І це в той момент, коли ми стали теж більш видимими певними обличчями і видимими з кількома організаціями. Потім все налаштувалося. Після ковіду команди теж змінилися, якась частина залишилася, якась частина змінилася. І ми працювали далі по цих 5 організаціях, кожна з яких мала свою структуру, деякі люди перетинались, деякі ні. Потім почалась велика війна, повномасштабне вторгнення. І, в принципі, цей паттерн знову повторився, те, що знову співзасновникам, співзасновницям в нашому випадку треба було підтягнутися до управління організації. І притилось в таку часом шизофренічну позицію, коли ти представляєш декілька організацій, хоча воно так не планувалося. Я не знаю, чи це добре, чи це зле, я просто ділюсь досвідом, як воно може працювати. У нас станом на зараз в цих 5 організаціях працює біля 30 людей. 2 основних осередки у нас у Франківську і в Києві. Майже всі люди, за винятком однієї людини, працюють з України. Вони залишились в Україні. Більшість з них жінки. І, власне, по Франківську я б хотіла розказати про 3 організації. Вийшло так, що історія з Франківськом наша нестандартна історія. Це там, де ми зробили, виняток. Ми стали дуже пускати коріння у Франківську 5 років тому і робити проекти, які не є номадичними. І це була галерея, або ми потім її назвали проектний простір асортиментна кімната. Вона почалася як 5 років тому, як стандартний і, як на мене, не особливо цікавий проєкт White Cube. Потім вона була номадичною, потім вона знайшла дійсно кімнати, які виглядають як кімнати, не як галерейний простір. Це простір хата-майстерня, це резиденція в Карпатах, яку ми робили в 2014 році після першої фази, попередньої фази війни, я б так сказала. І це було в той момент, коли велика кількість членів і членкинь іншої освіти переїхали зі сходу України з Криму, і ми шукали новий дім, і ми, в принципі, тоді зробили хату-майстерню. В першу чергу для себе, потім запрошували інших людей. І це пост-імпреза, це онлайн-архів і офлайн-архів і медіа про мистецтво у Франківську, яке офіційно виникло цього року, але інкубувалася ця ідея в асортиментній кімнаті вже з минулого вересня. Тобто ми про неї думали, просто якось так вийшло, що ми її зробили в цей час. Що ці організації, власне, цей осередок у Франківську робив спочатку повномасштабного вторгнення. Зараз, коли Марія розказувала, було дуже багато якихось схожих речей. Мені здається, можливо, ось такі якісь невеликі, приватні, недержавні організації, можливо, реагували якимось схожим чином. Тобто, окрім того, що, звичайно, у нас збільшилась кількість виставок за кордоном, у нас цього року було 4 повноцінних виставки за кордоном і 2 поп-ап виставки за кордоном, що є дуже великою кількістю для нас і для нашої команди. Ми ще робили 3 речі. Перше, 24 лютого ми з моєю колегою Анією Потьомкіною стартували невелику програму евакуації мистецьких творів і спробували зробити те, що ми могли зробити на той момент. Тобто я не думаю, що ми зробили багато. Ми з того часу змогли зреалізувати кожний 3-й запит, який до нас приходив. Тобто 2 ми не можемо реалізувати, 1 можемо. Ми змогли вивести
600 об'єктів, зараз 400 з них ще у нас, 200 вже розійшлися назад по авторах, або ми їх привезли до кордону і їх забрали далі. Це дуже дикий мікс робіт, які там є. Там є і сімейні архіви, наприклад, велику частину архіва Федора Тетянича нам вийшло вивезти з третього разу на перших тижнях березня. Там є і одна музейна колекція невеликого регіонального музею з пізньої України. Там є сучасне мистецтво, там є приватні галереї. Тобто це дуже-дуже це дуже різні речі. І, в принципі, зараз ми дивимося на те, як перезумувати з тими речами. Також це великий виклик. До того у нас був нетворкінг, і я не встигла тоді поділитися з колегами. Тобто, з чим ми зараз живемо, з тим, як обігріти людей, як вимкнути світло в офісі, і як обігріти роботи і вимкнути там вентиляцію і світло там, де воно має бути. Це проблема не лише наша, проблема також франківських музеїв, з якими теж співпрацюємо, там часом ділимо сховища і так далі. Тобто, і це те, з чим ми зараз перебуваємо, тому що запитів на евакуацію зараз менше, вони є, але їх менше. І зараз ось це величезне питання, як нам пройти через зиму також з артефактами. Друге, ми робили резиденції через те, що нам пощастило, що у нас вже був простір хати майстерні. Ми почали робити внутрішні резиденції для митців, які залишаються в Україні. Зараз у нас буде стартувати третя резиденція на хаті майстерні. Open call є, можете подивитися, подаватися. Її буде курувати Дмитро Чепурний. Вона буде якраз через свята, з 25 грудня по 8 січня. Вирішили і таку резиденцію також зробити. За такий воркейшн. І, власне, на першій резиденції, яка була ініційована Лесією Хоменко, яка просто приїхала у Франківськ, просто зайшла до нас в офіс, там, де було купа людей, собак і якихось невідомих нам речей, і вона сказала, давайте робити резиденцію. Ми почали робити резиденцію «Робоча кімната». На ній у нас загалом за перші три місяці повномасштабного вторгнення було біля 30 художників, 17 з них увійшли в склад того, що потім входило в виставки. Ми потім казали, що «Робоча кімната» – це 17 художниць і художниців, але це, власне, ті, які створили якісь роботи, які вони захотіли потім виставляти в рамках «Робочої кімнати». І третє, дуже важливе для нас і для мене особливо, це дивитися, як ми можемо зберігати культурне життя всередині України і у Франківську, і в Києві. Наприклад, наша київська команда організовувала і робила продакшн опери «Генезіс» в музеї Ханенків. У Франківську ми були однією з перших виставок, яка 6 червня відкрилася, це була з «Робочою кімнатою». І для мене це дуже важливе питання, взагалі, як продовжувати з культурним життям, бо ми розуміємо, що це вже точно не спринт, а марафон. Коли марафон, нам треба тримати повітря, для того, щоб тримати повітря, потрібні ось ці місця зустрічі. І як їх ще робити, тобто це дуже-дуже важливе для нас питання. Окрім цього, звичайно, що були оці звичайні кола гуманітарної роботи, те, що ви всі робили, і ми всі робили, якісь там величезні кількості бронежилетів, які передавали з Берлінської галереї, і ми їх везли під Ізюм, або велика кількість медикаментів і перев'язочних матеріалів, які нам передавали з Краківської галереї, тому що ми були єдині, кого вони знали, і нам вийшло там привезти в Ліверпіль, наприклад. Але це та робота, яка є фоновою роботою кожного з нас і культурних менеджерів також. Та. Ну, якщо я в середньому скажу, через те, що ми просто існуємо довго, 18 років, це просто страшно сказати, і якась кількість людей є з самого початку, якісь люди приходять, якісь уходять, ця система дозволяє тобі і мені, вона дозволяла в якийсь момент вийти з усіх організацій, займатися приватною практикою, піти в інші організації, попрацювати з колегами з ізоляції, мати, наприклад, цей досвід, бо я можу вийти з іншої освіти і попрацювати в іншому проєкті. І це дозволяє в такі кризові моменти перегрупуватися. З іншого боку, це дає дуже сильне навантаження на співзасновниць, які беруть на себе відповідальність за більшу кількість організацій. І ще з одного боку, в такій організації дуже болюче сприймається кожен ухід кожної людини. Тобто, якщо в якихось інших структурах на це дивиться якось більш прагматично, то ми це сприймаємо дуже емоційно.
постійно намагаємось з цим працювати, звичайно, але це просто ось така природа, ось такої організаційної структури веде саме до цього. Дякую дуже. Ну, 18 років – це справді такий великий термін, ще навіть і без війни, рано чи пізно якісь втрати командні відбуваються, тому це якийсь неминучий момент, з яким треба навчитись мати справу. Дякую дуже. І далі я хочу передати слово Наталії Маценко, щоб вона розказала про досвід курування ленд-арт-симпозіуму в Могриці, який зараз під час війни, насправді, наскільки я розумію, неможливо реалізовувати, але цікаво послухати, яким чином, чи працює, чи зберігається спільнота навколо цього фестивалю, і яка ситуація зараз. Дякую. Так, чути мене? Дякую, Лесю, за представлення. Дякую всім, хто зробив можливим нам сьогодні тут зібратися і поговорити про важливі для нас всіх, я думаю, речі. А я сьогодні, мене звати Наталя Маценко, я сьогодні представляю ленд-арт-симпозіум Могриця. Могриця досі називається ленд-арт-симпозіум, хоча насправді, я думаю, можна це визначати ширше, як мистецька резиденція, мистецький проєкт, який зараз, окрім ленд-арту, включає в себе абсолютно різноманітні практики, і це робота і зі звуком, і з перформансом, і з відео, і взаємодія також із місцевим населенням, бо, власне, назва Могриця – це місце, це село в Сумській області, поряд з яким на місці колишнього крейдяного кар'єру, от ви можете бачити цю крейду зараз на фото, відбувається цей симпозіум. І от Альона говорила про те, що страшно сказати 18 років, я скажу ще страшнішу річ. Могриця існує 25 років і існує на одному місці в Сумській області усі ці 25 років. І з одного боку ми можемо сказати, що це неймовірний приклад сталості, власне, цієї організації, цієї спільноти. А з іншого боку, при такому тривалому терміні існування існує також багато проблем і викликів, які якраз стосуються і крихкості, і нестабільності, але про це ми можемо поговорити трошки згодом. І, власне, як я сказала, Могриця – це місце. Дуже важливий момент, з яким пов'язана і доля Могриці тепер, це те, де саме знаходиться це місце, тому що є ще в цьому симпозіуму назва «Простір покордоння» від самого початку. І це дійсно простір покордоння. Могриця знаходиться в 6 кілометрах від російського кордону в Сумській області. І, відповідно, за 25 років свого існування, от якраз цього літа, мав бути ювілейний симпозіум, і вперше за історію цих 25 років Могриця не відбулася в ті дати, коли вона відбувалася зазвичай, саме через свою географію. Саме це місце взагалі такий фантастичний ландшафт. Я думаю, не даремно цей симпозіум з'явився саме там, тому що це, як я вже сказала, колишній крейдяний кар'єр, там знаходяться поклади крейди мезозойської ери. Тобто це ще такий момент зустрічі історичної насправді. Ми багато міркували з командою протягом останніх років насправді щодо можливостей існування Могриці поза Могрицею. Шукали якісь способи того, як це може бути, і чи це взагалі можливо. І насправді, мені здається, що поки що відповідь, якої ми дійшли, це, напевно, те, що поза Могрицею Могриця неможлива, саме в тому форматі, в якому вона для нас існує. Але, звичайно, вона можлива в інших сенсах, тому що Могриця – це дуже велика спільнота людей. І оскільки сьогодні ми говоримо саме про спільноти, про взаємодію, то в цьому сенсі я вважаю, що цей проєкт дійсно дуже стійкий і дуже сильний. І для мене це взагалі особисто дуже цікавий досвід, тому що, в принципі, я працюю радше як незалежна кураторка, тобто я не є представником чи там працівником жодної інституції, але при цьому я є частиною команди Могриці. Як і, наприклад, Станіслав Туріни, який сьогодні був спікером попередньої дискусії. Але ми можемо одночасно залишатися частиною цієї команди і незалежними акторами культурними. Тому що структура цієї спільноти, вона дуже демократична, дуже відкрита і горизонтальна. Насправді, у Могриці є її ініціаторка, засновниця і рушійна сила Ганна Гідора, без якої точно це все не могло би існувати стільки років, не могло би збирати навколо себе таких
таких різних, насправді дуже різних, різних поколінь, різних там медіа і спрямування художників, але при цьому це все продовжує існувати як певна єдина команда, єдина спільнота. Але при цьому в цій спільноті дуже розвинені ці горизонтальні зв'язки. І, власне, як було сказано, що я одна з кураторок, при цьому я не була жодного разу кураторкою всього симпозіуму, тому що останніми роками було впроваджено такий експериментальний формат кураторських груп. Коли в нас є, скажімо, там 7 кураторів, от я була однією з цих кураторок, Тас був одним з кураторів. І в кожній групі є якась невелика кількість учасників, тому що коли дуже багато людей на симпозіумі, то дуже важко контролювати всі процеси і всім взаємодіяти. І ми в цих кураторських групах працювали, це дає змогу такої більш близької, більш уважної комунікації. І при цьому є оця от загальна велика спільнота. І, власне, ця спільнота, оскільки Могриця – це не інституція в класичному сенсі, вона не має офісу, її офіс він ось там, на цих крадяних ландшафтах, і цей симпозіум відбувається лише раз на рік, то питання якоїсь насправді sustainability спільноти, воно для нас постало значно раніше, ніж ми зіткнулися з викликом повномасштабного вторгнення. І ми шукали способи, яким чином може це тривання відбуватися. І ми зібралися там в чатики, в яких ми постійно комунікували, продовжувалася якась робота в цих кураторських групах також поміж симпозіумами. І, власне, зараз просто в нас, я би сказала, що проект став на паузу в якомусь художньому сенсі, але він все одно продовжує існувати як ком'юніті, як така, такий майданчик взаємодопомоги, взаємопідтримки, комунікації, тому що зараз хтось продовжує якісь художні активності, деякі з яких, до речі, виросли в Могриць, якісь колаборації або якісь окремі проекти, які зараз там презентуються на різних міжнародних майданчиках, скажімо. А хтось із команди дуже активно волонтерить, хтось із команди знаходиться в лавах ЗСУ. При цьому всі комунікують одне з одним, там допомагають, чи можуть. І насправді, я думаю, що всі ми зараз просто чекаємо нашого наступного симпозіуму. І я це називаю, ну, якби це така моя позиція, стратегічний оптимізм. Тобто я усвідомлюю, що ця ситуація, яка зараз є, а з кордоном невідомо, що буде відбуватися далі. Тобто, на щастя, ця територія не окупована наразі, але ну, ми не знаємо, коли ми зможемо туди фізично потрапити, тому що це все одно близькість до кордону, це обстріли, це там якісь мінування і так далі, і так далі. Але наскільки зараз я відчуваю там вайб нашої команди, міра оптимізму відрізняється, хтось, можливо, більш скептичний, але насправді ми зараз існуємо от в цьому такому гуманітарно-волонтерському форматі, чекаючи можливості повернутися на місце і продовжити працювати там. І от, власне, те, що я говорила, що ми вже давно розмірковували на тему можливості Могриці поза Могрицею, це такі невеличкі приклади. У 2019 році ми робили виставку «Більший простір» в Єрмілов-центрі, і це було якраз міркування на тему того, наскільки можливий взагалі там можливий цей симпозіум, його репрезентація якась адекватна, да, поза простором безпосередньо того місця, до якого він прив'язаний. І це теж був, тому що це дуже такий сайт-специфік проєкт. І насправді наша виставка в Єрмілові, вона теж була дуже сайт-специфік, але вона була прив'язана до взаємодії з безпосередньо Могрицею. І в тому числі от є тут фотографія, це була пряма трансляція з Могриці, коли у нас кінець виставки співпадав з початку резиденції там на місці, і Катя Ліпкінд, яка приїхала туди однією з перших, проводила пряму трансляцію, і глядачі в Єрмілов-центрі мали змогу дивитися на те, що відбувається на самому місці. А минулого року ми робили от в галереї Naked Room, власне, та, про зв'язки в культурній спільноті, робили виставку, яка називалася «То, що там із мамонтом», і, власне, це от, як я казала, що це така зустріч із доісторичним, тому що, насправді, ви бачите на фото кістки мамонта, які дійсно були знайдені на тій території, які мені для виставки люб'язно надала Ганна Гідора. От, і цю виставку ми робили в форматі такому експериментальному, теж як резиденція в галереї. Тобто галерея відкрила нам двері на 10 днів, ми просто влаштували там страшне, зробили земляну колону, постійно щось там в процесі відбувалося. Нас всі запитували, так коли ж у вас закінчиться монтаж? Він ніколи не закінчувався. Але зараз, здавалося б, ми теж могли би
щось робити подібне, але саме зараз цього не відбувається, тому що, мені здається, це якась така символічна зв'язка, цей ландшафт. Тільки тоді, коли ми отримаємо доступ до цього ландшафту, ми зможемо робити щось поза цим ландшафтом. Тобто зараз загалом, мені здається, в контексті війни і того, що відбувається з нашими ландшафтами, ця тема, в принципі, потребує дуже серйозного переосмислення. І я розумію, що навіть коли ми повернемося на це місце, це вже буде інше місце, це будемо інші ми, це буде зовсім інший формат взаємодії. І, ну, мені насправді дуже цікаво, що це буде, що з цього вийде і якою стане Могриця після цього. Ну, і от, як я вже казала, що є оце питання стабільності і крихкості, резистентності, номадичності, і мені в цьому сенсі теж здається доволі символічною робота Клеменса Пула, яку він зробив минулого року. Оскільки художники, приїжджаючи в Могрицю, 3 тижні живуть під відкритим небом в наметах, тобто це такий дуже табірний відкритий спосіб існування. І Клеменс минулого року зробив бетонний намет з арматурою. І це такий, з одного боку, та, цей намет, цей тимчасовий критий об'єкт, який просто там раз на рік разом з художниками з'являється там на цьому місці. Але тут він стає таким монументом і символом цієї резистентності і стабільності нестабільного. І що також дуже символічно, що цей намет, він вижив. Ну, от, ну, як ми казали, та, там, такий от тимчасовий об'єкт, який, тим не менше, пережив дуже серйозні виклики. І я сподіваюся, що він дочекається того моменту, коли ми туди повернемося з нашими звичайними наметами із тканини. Так, ну, і, власне, такий останній заключний слайд стосовно того, що відбувається з цим місцем нині. Як я вже сказала, деякі з нашої команди люди волонтерять активно, які зараз знаходяться в лавах ЗСУ. І от у нас довго, окрім свідчень місцевих, які там передавалися про те, як там летіли ракети над Могрицею, що там було і так далі, у нас не було ніякої інформації про саме місце, де знаходився наш табір. І от в якийсь момент прийшла звісточка, і з одного боку ви бачите роботу цієї чорної куби колекції Конашенка, зроблену минулого року, і це фотографія з минулого року. А поряд із нею це фотографія, зроблена буквально місяць тому, а там на місці, власне, єдині з команди, хто зараз має доступ до Могриці, це ті, хто знаходяться в лавах ДСУ. От, і скріншот, який от тут на білому тлі, це от якраз переписка з одним із кураторів про те, що, що там зараз на місці. Привіт передали, там все спокійно, але на відкритій місцевості сказали не ходити. От, а друге, це скріншоти з нашого якраз групового чату, який містить, я не скажу точну цифру, але це десятки-десятки людей, власне, колективний чат Могриці, в якому відбувається вся взаємодія, і от ви бачите там зверху заклик там до допомоги, і ці заклики завжди отримують відповідь, і от внизу якраз безпосередньо повідомлення від цього учасника із ЗСУ. І я би сказала, що якщо в нас є різна міра оптимізму серед учасників, то, напевне, найоптимістичніше, як ви бачите з цього повідомлення, це він. Ну, якщо не знаю, можливо, не всім вдається прочитати, він пише всім привіт, а я в Могриці був у цьому році, він хвалиться, єдиний. Після війни добудуємо, що не добудували, та наробимо нових об'єктів. Так, ну, дякую, я думаю. Да, дякую, дуже, справді, дуже цікава доповідь, якщо можна так назвати. І я хотіла просто заакцентувати, що ну, мені дві речі дуже прорезонували з того, що ти говорила. По-перше, дуже цікавий випадок, коли команда продовжує існувати, навіть незважаючи на те, що якби сам проєкт призупинений. Тобто ніби і проєктна діяльність призупинена, але команда все одно існує. І це дуже цікаво, і я чула схожі історії з, ну, з різних теж ініціатив, з різних проєктів, коли ось в силу тих обставин, які ми проживаємо, неможливо продовжувати якусь цю програмну діяльність, але залишаються ось ці команди, ці спільноти, і вони починають функціонувати як мережі взаємопідтримки, які допомагають нам тримати зв'язок один з одним, які допомагають волонтерити дуже часто, допомагають просто якось один одному надавати підтримку. І що справді ці мистецькі інфраструктури почали функціонувати, саме проявилася цінність, можливо, цих міжлюдських зв'язків, які, як виявилося, можуть працювати незалежно від тої чи іншої запрограмованої діяльності, але саме як цінність цих мереж стала зрозумілою. І друге, те, що мені було цікаво, те, що ти говорила про
те, що ваша спільнота функціонує як така певна горизонтальна мережа, і в якій можливо поєднувати і спільну роботу, і індивідуальну якусь практику, і що, можливо, це одна із запорук якраз стабільності цієї спільноти, тому що, мені здається, в таких більш жорстко структурованих ієрархічних інституціях набагато складніше утримувати цю команду. А коли це така досить гнучка, не завжди формалізована до кінця мережа, яку з чим інколи буває складно працювати, в таких кризових ситуаціях, можливо, це виявляється якоюсь запорукою стабільності. Не знаю, можемо пізніше обговорити. І далі я хочу передати слово Катерині Радченко і послухати про історію функціонування до і після війни фестивалю Одеса Photo Days. Дякую. Дуже дякую. Насправді всі розповіді колег і дуже багато якихось історій відгукуються до нашої історії. Я спробую коротенько розказати про наш досвід. Одеса Photo Days фестиваль, власне, був заснований в 15-му році як реакція на війну. І до цього, і ну і сьогодні існує наша організація, громадська організація «Мистецькі мандри» з 2009 року. І фестиваль став основною нашою діяльністю з 2015 року. Тобто і наша команда сформувалася вже навколо нього. І ідея, власне, цього фестивалю, як сьогодні багато говорили про те, що у нас є величезні проблеми з освітою, і цей фестиваль мав на меті заповнити якісь лакуни і відсутність освітніх програм саме для фотографів чи тих, хто цікавиться фотографією. Тому ми для себе взяли фокус саме працювати з фотографією, і протягом цих 8 років намагалися створити таку платформу, де би фотографи, любителі та професіонали, чи будь-хто чи цікавиться, чи широка аудиторія могли отримати інформацію і знання. Саме для цього ми запрошували різних фотографів зі всього світу, ми запрошували кураторів, ми запрошували різні інституції, співпрацювали багато з різними міжнародними фестивалями, аби, власне, створити цей нетворкінг і максимально побудувати контакти і максимально надати цю доступ до інформації для української спільноти, для українських фотографів. Ми так само планували, тобто це от наші 36 країн, з якими ми співпрацювали, і ми так само планували цей фестиваль провести цього року. Наша команда востаннє фізично всі разом зібралася в кінці січня в Одесі, і саме цей момент ми думали про те, що, напевно, нам треба змінити трохи формат на всяк випадок. І ця зміна формату, ми поміняли тему. Тема була зазначена як можливі опади, що має таке недвозначне сенси. І для нас ми думали про те, окей, що ми можемо зробити, якщо почнеться війна. Ми думали про різні формати, як точніше, якщо почнеться, якщо буде таке повномасштабне втручання. І ми думали про різні формати, як ми будемо реагувати. Чесно кажучи, все, що ми думали, це абсолютно не відповідало потім реальності, бо ми нічого не знали про війну. І коли 24 лютого, власне, десь близько тижня був такий певний момент, коли ніхто з нас не знав, як реагувати, і це був такий хаос і паніка, і, власне, зі своєї сторони моє першочергове завдання було вивезення родини в безпечне місце. І як тільки я опинилась у Львові, я почала думати про те, що ми можемо робити, наша команда і наш фестиваль в цьому випадку. І більшість наших колег-фотографів, які ніколи до цього не знімали ні конфлікти, ні війни і нічого з цього, стали військовими фотографами в одну ніч. І більшість наших колег, власне, почала знімати і документувати ті зміни, які відбувалися в Україні, тобто ці всі наслідки вторгнення і ці всі жахливі моменти. І однозначно, що всі ці фотографи насправді, по-перше, не мали контактів, аби ці фотографії десь публікувати, аби їх розповсюджувати. А з іншого боку, вони так само не мали можливості і часу. Тому ми вирішили, що ми станемо таким тимчасовою агенцією і допоможемо українським фотографам з різних міст дистрибувати їхні роботи. І ми перетворилися така агенція, яка працювала, грубо кажучи, 20 годин на добу без зупинок протягом 4 місяців.
Ми приймали фотографії від 30 фотографів, які в цей час базувалися в абсолютно різних місцях. Це був і Маріуполь, і Харків, і Київ, і Львів, тобто абсолютно все покриття по Україні. І так само ми кинули кліч до всієї нашої професійної спільноти, що якщо комусь треба матеріали, фотографії з України, то ми радо їх надамо. І ми почали цю діяльність надавати матеріали, надавати фотографії. І в першу чергу наша мета була, це як зараз я це означу як інформаційний фронт, тобто це максимально надавати інформацію, візуальну інформацію, що відбувається в Україні. З іншого боку, це так само підтримка українських авторів, аби вони могли публікувати свої роботи і так само отримували гонорари, бо це теж важлива складова. І паралельно з цим, тобто це декілька наших прикладів, з ким ми співпрацювали, тобто насправді це величезна кількість тих публікацій, яким нам вдалося зробити за цей термін. І нам теж було дуже важливо максимально підтримувати українських авторів через ці публікації, через отримання теж якоїсь фінансової підтримки для них. Через 4 місяці я можу сказати, що ми згоріли, в першу чергу я, бо, на жаль, я бачила значно більше, ніж я хотіла би бачити, бо фотографи надавали матеріали без pre-selection, без відбору. І це був занадто тяжкий контент, з яким було доволі таки складно працювати. І через 4 місяці стало очевидним, що ми далі не можемо рухатися в цих темпах, але ми в свою чергу теж зробили декілька акцій, аби імена українських авторів зробити visible in the world, аби вони отримали замовлення від міжнародних агентств. Бо ми робили декілька таких співпраць з публікацією їхніх фотографій, з іменами, з прямими контактами. І на сьогоднішній день я можу сказати, що всі 30 фотографів, з якими ми працювали, всі прилаштовані. Тобто зараз вони співпрацюють з міжнародними виданнями вже напряму. І наша діяльність в якійсь мірі теж допомогла цим контактам. Через 4 місяці теж для нас стало питання, що окей, ми продовжуємо працювати далі, і нам було важливо співпрацювати, показувати, вже переусвідомлювати ті матеріали, з якими ми назбирали. І ми зробили дві публікації. Одна – це The Information Front, яка базувалася, власне, на фотографіях війни перших 3 місяців. Тобто це якраз одна з тих акцій, аби з одного боку надати і поширити імена українських фотографів, з іншого боку ми продаємо цю публікацію за кордоном, і всі гроші, які ми збираємо, ми плануємо зробити підтримку артист, але в першу чергу photographers in risk, або тих, хто втратив роботу, або тих, хто мав переїхати, хто втратив житло, будь-що, або, власне, тих фотографів, які загинули, і підтримка їхніх родин. Також ми видали ще одну публікацію в рамках The Information Front, і так само вона має таку ж саму місію, тобто це розповсюдження історії, розповсюдження імен і збір грошей на підтримку наших авторів. І як я зазначала, тобто ми теж почали максимально працювати з виставковими просторами, скажімо так, ми повернулися в свої більш звичне середовище. І теж можу зазначити, що, наприклад, показувати в військову фотографію, пряму військову документальну фотографію в якихось галерейних просторах, воно не завжди працює, і тому ми теж почали думати про різні експозиційні рішення, про різні експозиції, як говорити не лише про війну, а як говорити і про причини війни, і про ті зміни соціально-політичні, які відбуваються, і про те, що є зараз відбувається з нами. Тобто, наприклад, виставка The New Abnormal – це був фокус саме на те, аби проговорити про те, як ми зараз живемо в Україні, і весь той абсурд, і весь той сюрреалізм, який ми проживаємо, аби максимально наблизити і розказати історію. Декілька прикладів наших експозицій ми робили майже покриття в нас було великим.
і є на сьогоднішній день. Само собою, ми не їздимо на всі івенти, тобто більшість івентів відбувається робота дистанційно. Ми співпрацюємо дистанційно з інституціями, надаємо матеріали. І вже ці матеріали вони друкують і дистанційно робимо обговорення інсталяцій. Це наша активна діяльність і на сьогоднішній день, але також хочу зазначити, що є був ще один такий момент переходу. В серпні для нас теж було важливим питання підлітків. І бо як фестиваль, 4 роки тому ми запустили таку програму, яка називається Future Photo Days. І це був конкурс для молодих фотографів в Україні. І в серпні ми вже трохи видихнули і мали можливість написати нашим фіналістам і нашим учасникам, дізнатися, як в них справи. І виявилося, що більше ніж половина на окупаційних територіях, і дуже багато хто виїхав, бо в нас було дуже багато учасників саме Східного і Південного регіону. І тому, отримавши їхні відповіді і переговоривши з дітьми, ми вирішили зробити програму, менторшіп програм для дітей, для підлітків з України, яка тривала 3 місяці. І протягом цих 3 місяців діти працювали з 5 українськими фотографами. В результаті ми отримали 40 проєктів, фінальних проєктів, візуальних історій дітей про те, як вони зараз проживають війну для себе. Тобто це абсолютно різні історії від приватного якогось контексту чи до прямої документалістики. Але зараз наш наступний крок, ми плануємо зробити ці, показати ці історії, бо це інший голос, це абсолютно інше бачення через фотографію, що відбувається. І для нас важливо також підтримати їх, не лише надати їм знання, але теж наступний крок – це показувати ці матеріали з можливістю отримати для них гонорари, аби їх теж підтримати фінансово. І теж на кінець просто зазначую, що вся наша діяльність, яку ми робимо, тобто ми для себе першочергово, це було само собі поширення інформації про те, що відбувається в Україні через медіум фотографії. Наступне – це підтримка українських авторів. А третій момент – ми теж робимо декілька заходів з продажу українських фотографій задля того, щоб зібрати підтримку для різних фондів і для різних needs, як і всі ми. Це коротко наша діяльність. Дуже дякую, Катерина. Справді, знову ж таки, у мене є враження, що з початком війни оце поняття, чи як це ідея команди, дуже сильно розростається. Що я теж бачу, що ви функціонуєте як мережа підтримки фотографів, як така велика мережа взаємопідтримки, не тільки як власне команда фестивалю. Хоча я хотіла задати уточнююче запитання, чи власне команда фестивалю залишилась та сама, чи вона теж зазнала якихось змін? Як ваша внутрішня структура, чи змінилася, чи не змінилася? В нас команда майже не змінилася. Команда майже не змінилася. 2 людини нас пішли, але теж є об'єктивні причини, бо це малі діти і неможливість включатися наповну. Перші 2 місяці команда була розгублена, тому перші 2 місяці все я вела на собі. Але, ну, знову ж таки, розгубленість, і це було час, коли кожен мав свою сім'ю вивести в безпечне місце. Мені вдалося це зробити швидше, і тому я швидше включилася в роботу, як тільки наша команда вивезла своїх родин і якось забезпечила цю безпеку, всі повернулися, нас зараз 5 людей. Супер, дякую дуже. І я хотіла, нас насправді не так багато вже залишається часу, але я хотіла задати друге запитання і попросити вас якось відрефлексувати ось цей досвід культурної діяльності, командної роботи під час війни. Ось як на попередній дискусії сказав Стас, Торіно, про те, що дуже багато всього проясняється, коли ти попадаєш в такі екстремальні умови. Мені цікаво, я впевнена, я знаю, що це абсолютно інший досвід порівняно з досвідом роботи в мирний час, хоча у нас у всіх є теж досвід пандемії, багато хто з вас про це говорив, що вже якби були певні вироблені навички і механізми роботи в
екстремальних якихось ситуаціях, відкритих невідомість, скажімо так. Але все ж таки мені цікаво, чи ось цей досвід роботи, співпраці, командної роботи під час повномасштабного вторгнення в ситуації непевності, невизначеності, якоїсь розпорошеності, вигорання, втоми, необхідності виживання. Це разом з тим і ситуація, коли ми постійно змушені щось винаходити якісь нові рішення, нові якісь несподівані способи співпраці, способи роботи. Ми постійно займаємося якимось винахідництвом, мені здається. І хотіла вас запитати, чи є, ну, чи коли ви думаєте про цей ваш досвід, коли ви самі себе якби аналізуєте, чи є якісь речі, які вам здається, вам здаються цінними знахідками за цей період, які би ви думали би, чи хотіли би інкорпорувати в якусь подальшу вашу діяльність? Чи знайшли ви для себе якісь, не знаю, цікаві відкриття, чи якесь розуміння, можливо, нове взаємодії в ваших інституціях, які ви вважаєте чимось таким, що можна зберегти, що може вашу подальшу роботу якимось чином поглибити, покращити, не знаю. Дякую за запитання. Я не знаю, чи я на нього відповім, бо насправді, знаєш, ну там, наприклад, в теорії навчання є така теорія, яка каже, що в зоні паніки ми не навчаємось, ми виживаємо в цій зоні. І тому для мене це теж таке питання, наскільки ми можемо навчитися, ну, тобто в таких умовах, тому що тут трошки інші цілі стоять. Також я хотіла підтримати те, що ти сказала, що в такі часи криз стає більш ясним, що ти хочеш робити, що ти не хочеш робити. Це те, що я побачила після ковіду, після цієї наступної фази війни, що ті члени команди, для яких це не було насправді роботою, яку вони вважали сенсовною, цінною і так далі, не всі, тобто не всі вийшли там з цих причин, але це стає явним, чи я хочу зараз витрачати своє життя на цю роботу, коли я не знаю, скільки часу залишилось. Тобто тут постає така дуже сильна ясність, на що я хочу витрачати своє життя, на що я не хочу витрачати своє життя. Ще одне питання, над яким я думаю ще з часів ковіду. Насправді, після того, як почався локдаун, десь через 4-8 місяців ми почали бачити, як люди з команди почали випадати через причини ментального здоров'я. Воно почало доганяти. Зараз я бачу те саме після 6-8 місяців повномасштабного вторгнення, що люди не витримують. Це те, на що вони хочуть витрачати своє життя, це те, що вони хочуть робити. Але оця травма, посттравма, я не знаю, як це правильно назвати, вона доганяє. І те, що я не додумала після локдауну, як працювати з ментальним здоров'ям, як інкорпорувати це в організацію, але причому зробити це так, щоб ця відповідальність за ментальне здоров'я не перекладалася лише там, наприклад, на лідера організації, тому що він або вона, в моєму випадку, я не можу також відповідати ще за те, як відчувають себе всі люди в організації. Я продовжила думати над тим, як ми можемо зробити власне наші команди більш інклюзивними для людей в різних ментальних станах, бо у нас буде більше людей в різних ментальних станах. І нам треба подумати над тим, як ми їх можемо інкорпорувати в цю роботу. І, мабуть, останнє, що я скажу, ти там згадувала про горизонтальні структури, в якісь моменти, чи є вони панацеєю. Не знаю, може, ви бачили, знаєте, є такий, як він називається, в Твіттері ходить, коли люди Західної Європи говорять про соціалізм, і тут з боку Східної Європи ті, які пережили соціалізм. Оце я про горизонтальні структури, а тут з боку. Ну, тобто це не є панацеєю з моєї точки зору. І це дуже суб'єктивна точка зору, але саме в кризових ситуаціях включається необхідність лідерства однієї чи кількох людей, і це може змінюватись якийсь бік. Принаймні, в моєму досвіді горизонтальні структури, дуже горизонтальні ставали вразливими в часи кризи, і в моєму досвіді горизонтальні структури – це структури для хороших часів. Але, можливо, ну, тобто це абсолютно мій ось цей досвід. Можете уявляти себе мене з цього боку, ось цією там людиною закривавленою.
Бо, направду, ми перестали функціонувати як команда з початком вторгнення через, власне, дуже різні особисті ситуації, які кожен мав в першу чергу вирішувати для себе, а потім вже включатися в якусь спільну роботу. Ми опинилися на дуже-дуже різних рівнях проживання цієї ситуації. Тому для мене, направду, було вперше, що я опинилася в якийсь момент сама. Бо я ж все життя працювала в команді, і там навіть всю кураторську практику ми мали завжди в діалозі з Лізою. Але коли вона мала народжувати дитину, це були об'єктивні причини, вона вже не могла брати участь так, як раніше. І для мене це було доволі травматично. Я знайшла себе в ролі, яку я дуже не люблю, в такій лідерській ролі, але, власне, мені довелося... Довелося довести це до певного кінця, і цією дорогою я відкрила для себе теж багато цікавого. Я стала набагато більш відкритою людиною до світу, до інших людей. В Києві все було настільки комфортно, що я взагалі не мала. Я дуже не любила комунікацію, ніхто не був потрібен, це було сет. А в ситуації, коли ти сам маєш в чужому середовищі вирішувати дуже багато питань, вона якось мене дуже природньо, направду, підвела до того, що я почала з усіма знайомитися, відкриватися, і я за цей час просто змінилася внутрішньо. Тобто мені більше не страшно ані бути самій, ані комунікувати з дітьми. Дякую, цікаво дуже. Я скажу, от мені сподобалось, ну, по-перше, важко аналізувати досвід, який ще тривали. Може, передумаю про те, що буду говорити там через якийсь час. Але мені сподобалось, що на минулій панелі говорили про час, з'явилось таке відчуття, що динамічні часи наші потребують динамічних рішень, вдалося якось швидше реагувати на те, що відбувається навколо, відповідно, швидше узгоджувати все з командою. Ну, все одно ж ти ж не можеш вирішувати та за всіх, але якось люди розуміють, що треба дуже швидко відповідати і вирішувати, ну, стосовно там того чи іншого проекту. А інше це, що не вдалося нам втратити межу своєї компетентності. Наприклад, наведу, от ми займаємося усною історією, в тому числі документуванням індивідуальних досвідів минулого, і десь навесні ми отримували декілька таких фінансово привабливих пропозицій включатися в різні проекти по документації вже сучасних російських злочинів, коли почалися ці процеси деокупації перших територій, окупованих вже під час повномасштабної. Ну і ми вирішили, що це не те, чим має займатися наша громадська організація, і ми там індивідуально кожен з нас, тому що люди будуть говорити з тобою в надії на те, що ти допоможеш їм добитися справедливості, а ти не юрист, не прокурор і ніхто інший. Тепер я дивлюсь на досвіди тих, хто взявся за це, і бачу, що це було досить правильне рішення. Тобто треба вміти говорити ні, хоча тоді це вдавалося досить важливою темою, як я кажу, фінансово привабливою. Тобто, але час – це головне. Тобто, ми розуміємо, ми і так працювали з крихкою пам'яттю, люди відходили нашим оповідачам, там, умовно, до 99 років і так далі. Ми працюємо з цими архівами приватними. Коли вони знищуються під час війни, ви не знайдете їх потім в реєстрах втрат, тому що ніхто про них не знає. Ми знаємо, що ми втратили в державних музеях, там, в архівах і так далі, спалених, розграбованих. Ми там за якийсь час це знаємо. Про це ми просто ніколи не будемо знати. І це розуміння крихкості було, але тепер воно загострилося, мені здається, ще більше. І цей час він досить зараз якось так явно сприймається. Я, власне, погоджуся з усіма ремарками і стосовно того, насправді, що горизонтальні структури – це не панацея, тому що навіть попри те, що сьогодні ми говорили там про Могруць, як про горизонтальну структуру, але варто пам'ятати, що є Ганна Гідора, засновниця симпозіуму, а далі горизонтальні структури. Але, власне, хотіла теж сказати невелику ремарку щодо горизонтальних структур, бо мені здається, що є просто, скажімо, два типи горизонтальних структур. Горизонтальна структура, в якій просто ніхто не бере відповідальність, і горизонтальна структура, в якій є багато людей, які беруть відповідальність. І мені здається, що чому, наприклад, зараз Україні вдається втримуватися і, я би сказала, перемагати в цій війні, і я сподіваюся, що це станеться якомога скоріше, саме за рахунок того, що наша країна зараз виглядає як горизонтальна структура з великою кількістю відповідальних людей. Зрозуміло, що це далеко не всі, і навіть там про армію я багато чую дуже хороших історій, але багато
чую інших історій, тому що там теж люди різні. Але мені здається, що ну от власне там з тією ж Могрицею тут є такий момент, що все-таки є якась кількість там, не всі люди, але якась кількість людей, які там готові нести відповідальність. Але як я вже сказала, виклики, які постали там перед проектом зараз, вони лише загострилися. Насправді вони постали перед проектом раніше, і це от та сама крихкість, про яку вже говорилося, тому що насправді об'єкти, які створюються там на місці, симпозіум існує 25 років, але з них практично нічого не залишається, тому що багато років команда бореться за створення там ленд-арт-парку, при якому ці об'єкти могли б якось охоронятися, а так це зараз просто територія, з якою відбувається що завгодно, ну і отак, будь ласка, там, і російські обстріли, наприклад. Але, власне, оця от резистентність і відчуття відповідальності, яке зараз, по-моєму, в цій ситуації загострилося ще сильніше, ніж будь-коли раніше, я сподіваюся, що якщо ми говоримо про те, як ми можемо інкорпорувати теперішній досвід у наші майбутні практики, я теж погоджуюся стосовно швидкості прийняття рішень. Тобто ми мусимо позбавитися дуже багатьох якихось інфантильних речей, інертності, яку ми могли собі дозволити раніше, і можна було зустрічатися в зумах щотижня і дуже довго обговорювати якісь питання. Ну зараз ми не маємо такої розкоші, і я сподіваюся, що ці от навички швидкого прийняття рішень, узгодження їх між собою і здатності брати на себе відповідальність, я думаю, що це і в сенсі конкретно цього проєкту, який я сьогодні представляю тут, і взагалі в сенсі якогось нашого існування як суспільства і саме культурного сектору. Це якісь такі дуже важливі речі. Дякую. Мені з одного боку здавалося, що в нас нічого не змінилося, окрім того, що ми пришвидшилися, як і всі. І змінилося лише єдине, що в нас змінилося, це радикальний вектор роботи, що зараз ми працюємо не з тими матеріалами, з якими ми воліли, і працюємо абсолютно лише з міжнародними інституціями. Але теж зараз я усвідомлюю, що в нас трохи змінилося цей от момент, що ми ніколи не знаємо, хто з нашої команди буде доступний і коли. І це напряму пов'язано само собою з електроенергією, бо в нас лише одна людина знаходиться за кордоном, і ще команда знаходить, більшість людей знаходиться в Україні. І з іншого боку, що ми теж ніхто не знає, знову ж таки, ми базуємося в різних містах, Київ, Одеса, і ніхто не знає, в якому місці, коли буде прильот, і яка буде ситуація. І момент, коли в нашій команді кожен знає, що ти в цей момент, якщо інші не назвуть, ти маєш заступити і перекрити діяльність інших людей. І це вже не на рівні обговорення, це на рівні такого абсолютної повної готовності кожного з нас замінити кожного іншого, аби проєкт рухалися, аби все відбувалося. І це, напевно, єдине, що таке абсолютно велика різниця з попереднім нашим досвідом. Я дуже щасливо, що ми всі якось, ви всі заговорили на тему цієї відповідальності. Мені здається, дуже добре, що ми зачепили цю тему теж горизонталі, тому що яка працює чи не працює, оце цінно було, мені здається, ремарка Маші про те, що насправді ситуація війни – це і ситуація і розпаду, теж звести і розпаду команд, і розпаду спільнот, і в цій ситуації ти змушений брати на себе цю відповідальність, і ти змушений якось індивідуалізуватися, що це в тому числі досвід індивідуалізації для кожного з нас, бо незважаючи на всю цю солідарність, яка існує, все одно так чи інакше кожен з нас опинився сам на сам з цими проблемами виживання, в тому числі виживання тих чи інших проєктів. І це, мені здається, що якраз цей досвід індивідуалізації, це і є та необхідне підґрунтя для того, щоб таке явище, як горизонтальні зв'язки, існували. Тому що, як сказала Наташа, це або горизонталь, це або коли ніхто не бере на себе відповідальність, або коли всі беруть на себе відповідальність. Мені здається, що якраз горизонталь, можливо, тоді, коли всі беруть на себе відповідальність. Тому що, а це значить, що коли кожна людина є достатньо відчуває цю індивідуальну відповідальність, тоді ми можемо справді якось розподіляти вже відповідальність між всіма. Бо мені здається, швидше від така тотальна відсутність відповідальності притаманна більш ієрархічним структурам, коли ти завжди знаєш, що начальник там в крайньому випадку вирішить за тебе. А якщо ми хочемо будувати справді такі демократичні горизонтальні структури, тут важливо навчитись, ось те, про що ти говорила, брати на себе відповідальність і знати, що в будь-який момент ти будеш тим, хто має вирішувати ті чи інші проблеми. Це справді дуже цінний досвід.
досвід. І ще також мені хотілося наголосити на ось цьому аспекті, який Альона зазначила про те, що про ментальне здоров'я, з яким керівникам організації зараз доводиться мати справу, і взагалі людям, які працюють в командах, доводиться, мабуть, розвивати в собі якусь чутливість один до одного, до якихось оцих особистих проблем, від яких зараз дуже важко від'єднатися, тому що ну, до війни багато, ну, я можу говорити про свій теж досвід роботи в різних інституціях. Дуже часто все-таки ми старалися лишати все це десь за рамками чиїсь наша програмна діяльність, на чому ми зосереджуємося, якісь задачі, а твої проблеми це залишаються десь вдома. Зараз такий підхід вже набагато більш складніший, тому що ці індивідуальні, особисті проблеми, ментальні проблеми, необхідність піклуватися про когось, вона стала настільки нагальною, що це важко закривати очі. В рамках інституту нам теж доводиться з цим мати справу. І тут я згадала, я декілька років зачитала такий документ, який називається «Феміністичний кодекс інституцій», він розроблений міжнародною спільнотою, насправді, феміністики. Вони якраз там про це говорили, про те, що ці питання турботи, про близьких, наприклад. Чому феміністичні? Тому що це те, що зазвичай близько жінкам. Тому що жінка, крім роботи, зазвичай ще піклується про дитину, піклується про якихось інших членів сім'ї. І що в роботі інституції дуже важливо враховувати оці ось ще наші обов'язки з турботи за іншими людьми. І що дуже важливо в тому, як функціонує інституція, це враховувати. В тому, як ми будуємо графіки робочі, в тому, як ми будуємо взаємодію, залишати простір для того, що ось кожен з нас є ще також включений в якісь інші важливі процеси, крім безпосередньо програмної діяльності. Я ще, оскільки в нас лишається 10 хвилин, я хотіла надати можливість, можливо, аудиторії задати якісь запитання, якщо вони є, будь ласка, можете або прокоментувати, або запитати, або поділитися власним досвідом, який резонує з темою нашої дискусії. Якщо є бажання, піднімайте, будь ласка, руку, я передам вам мікрофон. Ну, якщо немає, раптом... По-перше, дуже дякую, дуже багато тригернуло, зрезонувало. І дуже практичне, просте питання, оскільки багато говорили про наші команди. Чи у вас з'явилися якісь рецепти для самовідновлення? Бо так, як казала Катерина, моя батарея вже теж на нулі. І що ви робите всередині команд? Чи є якісь практики? Ми стали, мені здається, це було після якихось 2 місяців чи щось таке. Перші 2 місяці, знаєте, у нас принаймні було так, нам здавалося, що це швидко закінчиться зараз. Перші 2 тижні у мене навіть була така особливість, я ходила в офіс в одному і ту самому одязі, який я зустріла 24-го, я казала, я перевдягнусь, коли закінчиться війна. Добре, що я потім як колись відмовилась це робити, ну це дійсно так було. І в якийсь момент Аня до мене приєдналась, потім вона сказала, ні, мабуть, треба переходити на інший режим. І в цей момент, коли ми зрозуміли, що треба переходити на інший режим, стали навіть в цей час більш сильно відділяти вихідні і ввечері, коли ми відключаємось для того, щоб дати можливість перезарядитися. Мене особисто дуже підтримує в організаційній структурі, коли ми працюємо в тандемах, в двійках, коли за один проєкт, чи, наприклад, за одну організацію відповідає 2 людей, і коли я працюю в двійці з кимось, я розумію, що навіть якщо я трошки впаду, є інша людина, яка зразу підхопить. Наприклад, тут моя партнерка, колега, точно Оля Дятел не дивиться, але вона, наприклад, моя друга частина, яка мене дуже підтримує в цьому. Я розумію, що це жінка зі сталі, і навіть якщо я впаду на якийсь час, вона притримує, якщо їй треба відключитися, я притримую. Тобто мені допомагає, навіть якщо немає розуміння, що вся команда зараз може підхопити, розуміння того, що є дуже близький партнер в усіх проєктах, який знає приблизно те, що ти знаєш. Я зі свого боку скажу, що так як наша команда все ж таки базується на 3 міста зараз, то в нас немає можливості саме якоїсь командної підтримки фізичної,
звісно, але я зі свого досвіду, як мій персональний, хоча він дуже дивний, але я скажу, що, наприклад, коли я виїжджаю за кордон, а я виїжджаю лише по роботі, лише по проектам, і лише так, аби це було декілька цілісних проектів, і один короткий виїзд, і кожен раз я думаю, треба вже відпочити. Але за кордоном я не можу відпочити, бо я приїхала працювати. А повертаюся в Україну, і мені стає страшно, бо прильоти, то сирени, а коли страшно, починаю працювати. А працюю так багато, що не встигаю вже лякатися, вже немає часу лякатися. Але оце, по-перше, перебування серед своїх вдома, незважаючи на те, яка там ситуація, чи є світло, чи немає, чи є прильоти, чи немає, але це насправді настільки сильно підживлює і настільки дає мотивацію рухатись далі, що мені важливо періодично виїжджати, аби повертатися і розуміти, наскільки мені важливо бути вдома, і це мене підживлює. And because afterwards I realize how important it is for me to stay at home and then my battery is charged. Ну, ми дозволяємо собі відпустки. Я знаю, що багато людей не можуть поїхати кудись, типу, на море, десь якісь райські місця, і відпочити просто тиждень без телефону і емейлів. Але, власне, після 3 місяців роботи над павільйоном, після відкриття, я наступний день не змогла встати. Просто з ліжка. Тіло відмовилося функціонувати, хоча до того я не відчувала цієї втоми. Типу, раш, напевно, адреналіновий. І тоді я зроблю, що якщо я зараз не зроблю паузу в тиждень, я просто не зможу далі нічого робити. Ну, і останні всі мої рази відпустки – це Київ, звісно, бо мені доводиться дуже багато проводити часу поза Україною. Так Київ для мене став цим райським куточком. Ну, і ще ми в команді дуже чітко поділили проекти. Якщо ми раніше ці виставки робили, ну, принаймні, курували разом, то зараз, ну, це не такі вже навіть куровані виставки, ми, власне, працюємо зі старими проектами, які залишилися у нас в сховищах, тому це такі, які не потребують настільки детального проговорення, і ми чітко знаємо, хто що робить, і навіть ми не втрачаємося в роботу один одного, і це дуже допомагає зекономити сили, бо ти, ну, не 10 проєктів робиш одночасно, а типу 8 або 7. Not doing 10 projects at one, but for example 7 or 8. Ну, в мене чути мене чи працює. А у мене просто, напевне, відповідь на це. А в мене відповідь на це питання просто напевне радше буде розділена на дві частини, тому що одна це є досвід в рамках Могриці, а інша це мій персональний досвід. І, скажімо, оскільки Могриця саме зараз як культурна інституція, вона там не функціонує, ми зберігаємо спільноту, то моя робота зараз переважно, вона дуже інтенсивна, але вона пов'язана з багатьма іншими проектами, і особисто я дійсно відчула небезпеку вигорання, тому що це якби емоційний тиск, який ми зараз відчуваємо. І просто величезний об'єм роботи, і гарно отримала пораду від своєї старшої колеги з Данії, яка мені сказала: слухай, ну ти ж кураторка, запроси себе на резиденцію. І скажи всім, я зараз на резиденції у кураторки Наталі Маценко, мені нічого не пропонуйте, ніяких інших проєктів. Ну це зараз я зараз намагаюся організувати цю резиденцію. А подивимося, що з цього вийде. Я здогадуюся, що буде як завжди. А якщо говорити про Могрицю, то ми от зараз так ніби плануємо, сподіваємося спробувати частиною команди зустрітися там фізично в Києві в грудні. І я думаю, що це буде таким теж дуже важливим моментом, тому що як ми робили там ще до вторгнення, після тривалих зумів, ми пару разів зустрілися там невеличкою частиною команди, хто міг зустрітися фізично, і це дуже сильне полегшення для всіх там вирішення питань, дискусій, тому що все-таки фізична зустріч мене трошки по-іншому працює, хоча справжнє полегшення, я думаю, ми відчуємо, коли ми приїдемо туди на місце. Але взагалі, до речі, з приводу втоми, ми теж зіткнулися з цим ще минулого року, тому що проект дуже сильно розрісся, підвищилася його видимість, відповідно, зросла кількість учасників, і насправді питання відпочинку, воно було
піднято ще художницями і художниками під час симпозіуму, тому що ми відчули, що ми перевантажені, нас багато, а дуже насичена програма, якісь презентації, лекторії постійно, і в нас не було декілька проєктів, ми самі не могли це створених, присвячених цьому питанню відпочинку. Так що я думаю, ми це ще продовжимо, бо всім нам точно потрібно буде відновлення після перемоги. Скажу, я просто думав це весь час, що ж. А, да, є вже традиція, коли знову якийсь критичний момент, обстріл, там ти вже знаєш, і світла не буде, дві дуби, всі починають кучкуватися. Зразу хочеться це зустрітись треба. Ну, і там вже легше разом це переживати. Ну, правильно, ті частині, та команда колись в одному місці, в одному просторі знаходиться. І тоді вже можна якісь плани обговорити, хай вони там і не збудуться 300 раз, але ну, це вже якось тебе заспокоює, що хтось теж думає про майбутнє, що воно буде і так далі. Закінчення нашої розмови. Thank you. It's a great conclusion to our discussion. We were talking about strategic optimism. Незважаючи на повну неясність майбутнього, це все-таки дуже важливо. Це якраз є вибудовування тих мостів в майбутнє. І давайте продовжувати залишатися стратегічними оптимістами, планувати свої проекти і свою співпрацю, і зустрічатися, і підтримувати один одного. Дякую вам дуже.